Скажи, будь ласка, скільки часу ти пробув на Донбасі і як ти туди потрапив взагалі? Ну, на Донбасі я пробив лише 2 місяці, ну, на Луганщині я був півроку. Угу. І з травня, з 20 травня по 16 листопада. Ну, а другий заход у нас був з 3 березня і по 28, як я звільнився. Ну, 2 місяці. Ну, ти пішов туди. Ну, я пішов добровольно. Добровольцем. Так. Там, до речі, з тобою на Луганщині, на Донбасі всі були добровольці, всі були якісь ще інші варіанти, хтось каже просто. Ні, ну там, по великому рахунку, якщо такого віку, як я, то всі добровольці, а останні всі мобілізовані. Угу. Мобілізовані. Ну, контрактників в той час дуже мало було. У якій якості ти там перебував, тобто спеціальність твоя, в чому полягали твої обов'язки, так скажемо? Я був техніком взводу. Там кожного солдата має бути своє місце на війні. У нас є мінські домовленості. Значить, я служив в артилерії. Артилерія, само собою, відведена. На Луганщині ми стояли десь до 30 кілометрів, а тут зараз навіть більше. Тут 51 кілометр було до переднього краю. Значить, безпосередньо я ось приціл не відів ні одного. Як такої? Як такової. Да. І можу сказати так, що за ці 15 місяців артилерія в сторону ворога не стріляла. Ні разу. Навіть якщо і дійсно треба було. Тут на Донеччині, як тільки ми зайшли, і 2 місяці, то не було дня, щоб не було обстрілів. І на Луганщині, ну так якщо порахувати, ми в такій повній бойовій готовності, що на виїзд були десь 3 рази, а тут кожен день. Тут кожен день. Кожен день ми в готовності мусили бути, бо може бути всяке. Особливо, коли наші зайняли Авдіївку промзонуту. Є тільки проблеми в тому, що нема спеціальної техніки для обладнання, допустим, для скорого обладнання, допустим, тих позицій, тих же бліндажів, тих же того, достатньої кількості, по крайній мірі, її нема. А ми одіти і ситі було, то точно, можеш мені повірити. Та сторона, сепари, вони мають, звичайно, зброю, яку їм Росія просто дала. Вона більш сучасна, то гарантія, будемо говорити. Ну, але я би не сказав, що і в нас погана якась. Все в техніки, бойової техніки, достатньо, я не можу сказати, що нема достатньо. Але то все розробки 70-х, 80-х років. Я скажу так, люди там теж дуже багато возмущалися за цього, що нема підготовки. Бо якщо так розібратися, то за місяць ми один раз стріляли, один раз гранати кидали, і один раз я машину водив. І один раз окопи купали. Все. А що робили в інший час? А в інший час хто як? Хто бухав, хто в самоволки ходив, хто, ну, в общем, дурю займалися. У нас від алкоголю на полігоні померло 5 чоловік. Ну, у мене остання хвиля була, що прийшла 6-та хвиля, то це Дніпропетровськ, Кіровоград, Черкаси, Полтава. Так представ собі, вони більші націоналісти, як ми. Серйозно? Я серйозно кажу. Це Дніпропетровськ, особливо дніпропетровці, то і саме, що цікаве, більш адекватні, більш, ніж наші західні українці. Угу. На нас, на західній Україні, але я ніколи не думав, що стільки є. Ну, можу сказати так, що все-таки і Закарпаття воно відлічається від Галичини. Все-таки в нас більш адекватні набагато люди і більш якісь такі, бо Закарпаттів багато було. Мене тут, допустим, в Закарпатті не так мало народу знає. Розумієш? Ну, та як? Я йду добровольно, і тут я вдруг СЗЧ. Парадокс. Дезертир. Дезертир. Розумієш? Дезертир. А командир каже, та ладно, будеш розбиратися. Ну, я думаю, то, знаєш, якщо б то було на сайті Ужгородської прокуратури, то ще б я таке, я б зараз, я все одно був з тим розбиратися, то б я приїхав, я б сам зайшов, розібрався. Але тут я читаю, зайшов теж десь через тиждень, а Закарпаття онлайн. 40 дезертирів. Цікаво. Бач себе бачу, дивлюся цього, Хомицького, то же саме. Ну, ні, Хомицький не у Франківській області, його не було. Я, ну, знаєш, як мене заїло? Я пішов, скандал з ним зробив, ну, думаю, вони нічого, щось не кують, не мелють, ну, то я вже до самого вищого свого керівника, а він теж був в шоці. І він, коротше говоря, зробив це за тиждень. Як фотографував мене, все, дали опровержені через прес-службу. Все, але хоч би хтось там
я не знаю, чи не вибачився, ну як же, щось таке, розумієш, бюрократична машина, вона мені тільки в одну сторону працює, в обратну її, щоб вивезти, то дуже тяжко.